Олег Ляшко, Радикальна партія. До тих, хто агітує не підтримувати національну металургію. Поїдьте в Кам'янське, де Дніпровський металургійний комбінат, 15 тисяч людей, 2 місяці без роботи. Тому що не працює підприємство, немає сировини. А водночас поїдьте в Маріуполь, де Азовсталь, де Ілліча чи в Запоріжжя, де завдяки нашому з вами закону завантажені склади і є сировина. Ми повинні захищати національні інтереси України. Гірничо-металургійний комплекс – це становий хребет української промисловості. Досить Україну перетворювати на сировинний придаток. Досить, як бомжі голожопі, побиратися по всьому світу. Робочі місця для українців, зарплати для українців, розвиток вітчизняної металургії, вітчизняної промисловості, вітчизняної економіки – запорука майбутнього нашої рідної країни. Колеги, переходимо до прийняття рішення.